Свідомо і несвідомо.
своє прокляття під бачив, клятву порушив, або іншим яким гріхом, як людина був зв'язаний, але в ньому від щирого серця розкаявся, і всі ті гріхи та провини хай відпустить йому. А коли щось немочі людської забув до усе, нехай простить йому ради людинолюбства свого, молитвами Пресвятої, Преблагословенної, Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії, святиславних і всехвальних апостолів і всіх святих. Oh,